Доброго ранку, мене звати Людмила, я лікар-стоматолог. Людмила Совранчук, 41 рік, працює стоматологом, 19 років. Розвінчує стереотип про те, що кава шкодить зубам. Із власного досвіду помітила, що чоловіки лікувати зуби бояться більше, ніж жінки. Зуб – це орган? Так, зуб – це орган. І я б сказала, що це дуже важливий орган травної системи організму, тому що від нього залежить дуже-дуже багато. Як заспокоїти пацієнта, який нервує та боїться? Я вважаю, що з пацієнтами взагалі треба розмовляти. Я пояснюю, що я буду робити, що відбувається, що відбулося. Показую в дзеркало, що людина має в порожнині рота, що відбулося. Хто більше боїться стоматологів – чоловіки чи жінки? Чоловіки. З мого досвіду, все-таки чоловіки. Вони намагаються не показувати, я ж чоловік. Дуже мало хто зізнається, що мені страшно, що я боюсь. Жінки більш емоційні і тому легше з ними з'ясувати, що відбувається. Розкажіть про найкурйозніший випадок. Коли ми вносимо пацієнту травильний гель на зубчик, він міститься в шприці, в такому, з голочкою. І я не попередила. Тепер я вже попереджаю кожного пацієнта, що все, що ви бачите у мене в руках, в вигляді шприців, це не укол. Без попередження нікому нічого не колю. Я повернулася до столика, взяла шприц, занесла над пацієнтом. Обертаюся, пацієнта немає. Він зісковзнув з крісла просто і втік. Кава шкодить зубам чи ні? В ложці ліки, в бочці отрута. Так само і тут. Кава не шкодить зубам. Якщо ви любите каву, будь ласка, пийте її. Але просто треба вчасно доглядати за зубами і не зловживати відповідно. Чи приходили пацієнти на підпитку? Да, це відчувається запах моментально, тому ми прощаємось. Тобто домовляємось на наступну зустріч і все. Якщо це невідкладна допомога, дуже сильно болів зуб, я намагаюся все-таки надати допомогу. Це залежить від ступеню сп'яніння, скажімо так. Тому що бували такі ситуації, коли людина, я розумію, що їй болить, але допомогти вже нічим не може. Тому що дуже сильний ступінь сп'яніння. Зуби мудрості лише в мудрих? Насправді це такий самий зуб, як і всі решта зубів. Напевно, їх називають зубами мудрості, тому що вони прорізуються останніми, коли людина вже доросла, коли вона вже має певний, напевно, життєвий досвід. Хто така зубна фея? Сучасні діти дуже багато про неї знають і вони готуються завчасно. Навіть коли зуб видаляє молочний зуб, він розпався на частинки. Дитина ці частинки збере, ми їх в кульочок складемо, тому що зараз батьки цього не забувають ні в якому разі. Від болю пацієнт може відштовхнути стоматолога. Ваша реакція? Щоб штовхали, відштовхували, так, звісно, буває. Але це вже реакція, напрацьовується з роками. Тобто забираєш зразу ногу з педалі, і все зупиняється, і тоді вже починаєш спілкуватися з пацієнтом. З самого початку я з пацієнтом домовляюсь про те, що ми спілкуємося виключно голосом. Тобто якщо я роблю щось неприємне, пацієнт не піднімає руки, ноги, тому що я зосереджена на зубі. Де стоматологи лікують собі зуби? Я лікую своїх колег. У себе в клініці, у своїх колег, так. Стоматолог може собі поставити пломбу? Теоретично може, але весь досвід, який я знаю, всі мої колеги, які пробували це зробити, був невдалий. Розкажіть анекдот про стоматологів. Не знаю. Чи зразу на думку спадає, коли чоловіка запитують, чому твоя дружина пішла в стоматологію, він каже, бо їй дуже подобається, коли чоловіки дивляться на неї з відкритим ротом.